Ми йдемо на прогулянку в гори. Вітряно. Мене запросили спонтанно на похід в гори, і я погодилась. Це община баптистів тут в місті. І зараз починається невеличкий дощ, але блакитне небо – це дуже дивно. І тут є багато води. Тож подивимося. Я не знаю, куди ми йдемо, тож це буде сюрприз і для мене, і для вас. Тут так красиво! Яка краса! What a beauty! Вода тече по скалам. І коріння дерев можна побачити зверху. Прапори різних країн – Франції, Німеччини. І я вже відстаю, тому мушу наздоганяти. Aber eigentlich ist er sehr lustig drauf, ne? Euer Opa, oder? Oder nicht? Поки ми йдемо, я розповім історію про те, як я вирішила розпочати проєкт «Вивчай українську з Вікторією». Тоді я слухала французький подкаст на Spotify, який називається Little Talk in Slow French. І я подумала, що якщо ця дівчинка може зробити подкаст про вивчення французької, то чому я не можу зробити український подкаст про вивчення української? І я вирішила спробувати, і я не пожалкувала, тому що зараз у мене є ви, мої любі слухачі на Spotify і мої любі глядачі на Ютубі. Я дуже вам вдячна, що ви у мене є, тому що ви є невід'ємною частиною моєї пригоди як ютубера, як створювача контенту, як креатора, і я вам всім дуже-дуже вдячна. І зараз ми з дівчатами балакали на тему подкасту, бо одна з дівчинок теж хоче почати записувати подкаст, але вагається. Тобто вагатися означає
бути невпевненим, to hesitate, тому що вона каже, що стільки багато вже є різних подкастів, і ніхто тоді не буде слухати мій подкаст. Але я її підтримала і сказала, що ти почни, а вагатися будеш потім, і думати будеш потім. Тому що я думаю, що ми всі дуже унікальні, і у кожної людини є свій смак, і смак подкастів теж. Наприклад, мені подобаються різні подкасти під різний настрій. Настрій – це mood. Тобто, коли я в одному настрої, я слухаю один подкаст, і коли я в іншому настрої, я слухаю зовсім інший подкаст. І тому не можна сказати, що ніхто не буде слухати, тому що люди дуже різні, і саме тому, якщо ти любий слухач або глядач, хочеш почати створювати канал на Ютубі або записувати подкаст, і навіть якщо ти не маєш досвіду або професійного обладнання, таких як камери, чи фотоапарат, чи мікрофон, то все одно я хочу тебе підтримати в цьому і змотивувати, розпочати, тому що це якнайменше, принаймні, чудова пригода і можливість себе вдосконалювати. І також це потенційно може принести невеличкий дохід, а може навіть і величкий. І зараз ми підійшли до цікавого місця. Ми знайшли вход в потайний бункер лісу. Дуже красиві білі квіти. І взагалі є різні причини, чому я продовжила записувати подкаст і створила канал на Ютубі. І не припинила, тобто не сказала стоп, більше цього робити не буду. Хоча іноді, признатися чесно, були й моменти фрустрації або відсутність мотивації, коли не хотілося, або не було свіжих ідей, або не було сил та енергії записувати подкасти регулярно. Але є причини, завдяки яким я все-таки продовжила цю роботу, цей проєкт творчий. І ці причини я зараз хочу назвати. По-перше, і я думаю, одна з найважливіших причин – це можливість створювати щось корисне і так, те, що буде іншим приносити користь. Користь, тобто benefit. Наприклад, корисно їсти моркву, каже іноді мама дитині. І я впевнена, що коли вивчаєш мову, то корисно слухати якнайбільше матеріалу на цій мові,
тобто так називаємий passive input. І я переконана, що це найлегший і найкращий спосіб вивчення мови. Принаймні він працює для мене. І це спосіб, яким вивчала мову дитина. Маленька дитина, вона слухає і десь через рік-два починає говорити. І це природній спосіб вивчення мови, тобто спосіб від природи. Дитина не вивчає граматику, не вивчає словники, список слів. І тому моя основна мотивація створювати цей проєкт – це створювати щось корисне, і це мені приносить велике насолоду, велике задоволення. І це також є платформою для моєї творчості, creativity, бо я дуже творча людина, і у мене є безліч ідей, і я дуже люблю їх втілювати в життя. Втілювати в життя означає реалізувати або допомагати їм здійснитися, втілювати в життя ідеї. І я вдячна світу і Богу, що маю цей чудовий проєкт, де можу втілювати свої творчі ідеї і створювати щось корисне для людства. For the humanity. I hope. Ну і третя причина, чому я продовжую свій мовний проєкт, це те, що я дуже хочу допомагати і ділитися своїм баченням вивчення мови, тому що у мене є дар до мов. Дар означає gift, тобто подарунок або дар до мов. Мені так принаймні часто кажуть, тому що я говорю вільно англійською, тепер також німецькою і вивчаю зараз французьку і італійську мови. І коли я дивлюся, як важко іноді іншим людям вчити мову, то я задумуюсь або замислююсь над тим, як я можу їм допомогти і як можна зробити процес вивчення мови простішим, цікавішим та приємнішим. Тому що я дуже люблю вивчати мови, і для мене це хобі і насолода. Але я можу уявити, що для деяких інших людей вивчання мови асоціюється з чимось травматичним або з чимось важким, з чимось неприємним, unpleasant. І я хочу, можливо, десь створити нову асоціацію для людей, що вивчання мови – це that makes fun. Це весело і цікаво. Ми йдемо вздовж річки, і у мене заболіла трохи рука, тому я знімаю це відео. І ще одна причина дуже важлива – це можливість удосконалюватися, to improve, удосконалювати себе і розвиватися, to grow or to develop. Можливість розвиватися у напрямку відеомонтажу, у напрямку спілкування та розмови, тобто ораторські здібності.
І це дуже цінна можливість для мене, тому що я дуже хочу розвиватися і йти вперед. Тому я дуже вдячна собі і вам, в першу чергу вам, за те, що маю цю можливість створювати цей контент і розвиватися разом з вами. I hope we grow together. Kannst du vielleicht mal erzählen? So, das. Ja, Ja, vielleicht schickst du das. І ось дерево прямо над самим озером. Теж дуже красиве дерево. Я дуже люблю дивитися в воду. Я ще досі в капелюсі після дощу. Пташки дуже радіють сонцю. І я теж. Якщо ви не знаєте цю пісню, то не дивуйтесь або не турбуйтесь. So don't worry. Тому що я її тільки що придумала. My screen is dirty. That's better. Я іноді дуже люблю. О, до речі, такі кажани тут водяться. І ось такі страшні створіння. Я іноді дуже полюбляю, коли я іду, співати пісні, які я спонтанно придумую. That I spontaneously come up with. Придумати означає to come up with something. Наприклад, придумати текст пісні, придумати метод або придумати предмет, придумати концепцію, ідею. І я не знаю, хто з вас теж любить співати спонтанно пісні під час ходьби, during walking. Якщо теж любите, пишіть в коментарях. Тож, я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. І ти завжди можеш мене підтримати на Патреоні або навіть тут, лайкаючи це відео і підписуючись на канал. І якщо ти хочеш більше матеріалу, ти можеш стати членом суспільства Patreon.
І я кажу тобі до скорого. Бувай!